Цими вихідними у Тернополі відбувся сільськогосподарський ярмарок. Традиційно виробники торгували на Дружбі, Східному і Сонячному масивах. Очікувані знижки не виправдали сподівань покупців. Втім, деякі продукти були таки значно дешевшими, ніж на ринку та в магазинах. Про якість товарів на ярмарках та цінову політику запитували мої колеги. Понад півсотні виробників сільськогосподарської продукції зі всіх районів області з'їхались торгувати до обласного центру. Асортимент широкий, товару вдосталь і покупців чимало. Найбільший попит на сезонні овочі. От зараз дивимося на городину. Городина дешевша на гривню, дві, ніж на базарі. Ну, от. Картопля, здається, різниця невелика, але якщо на базарі 4-5 гривень, то тут по 3. Тут від виробника гарна, нормальна, так що воно приємне. Так само буряк, морква, невелика різниця, але в процентному відношенні вона велика. Капуста 7, морква 4, буряк 4. Та вже пів машини, не бачите, що робиться коло машини. І справді, городину на ярмарку купують мішками. Знаний у Тернополі дід Майдан придбав майже 100 кілограмів картоплі та моркви. Потратив я 300 і 200, десь коло 550-600 гривень. Більше половини пенсії. А яку пенсію має? 1165, і ніхто не додає. Шалений попит на ярмарку за сиром та молочною продукцією. В чергах покупці стояли годинами. Виробники знизили ціну на 20%. Це ми, напевно, перестаралися трошки, тому що я боюсь, що при такій ціні не всім людям вистачить. Надто велика черга, надто багато людей. На таких ярмарках продавці не сплачують оренди та не купують податкових патентів на торгівлю, тож зекономити їм вдалося понад 300 гривень. Більше того, цінові рамки встановили в агропромисловому департаменті. Ми рекомендували ціну, по якій можна продати, а по якій не можна продати. Справжній ажіотаж навколо риби з гусятина. Лише за годину продали більше 50 кілограмів товстолобика та карпа. Ціни доступні – 38 та 25 гривень. А тут меншу ціну ставити? Так, менше. А чому? Вам дали вказівку? Так. А хто? Зверху нажали. Поки торгуємося з продавцями риби, тернополяни звертають нашу увагу на ядку з м'ясом. Воно тут геть не товарного вигляду і розмороженим зберігається в ящиках під прилавком. За кілограм просять 63 гривні. Та воно вже 10 разів зморожене. І хто знає, звідки привезене. Ну, але люди змушені. Ну, вона що скаже правду вам? Є би продати, гроші в кишені поскладати, а люди все з'їдять. То та що то м'ясо, ну гляньте на те м'ясо, то що то першої свіжості, навіть не третьої свіжості. Як то санстанція пропустила, ветслужба. А взагалі ви питали, вони мають якісь документи, дозвіл чи ні? Йдемо спитаємо. Запитали у лікаря ветеринарної медицини. Каже, відповідні документи власники мають, можуть торгувати. Та й всі продавці мають потрібну декларацію виробника. М'ясо заморожено, виробництво товариства «Медобори» є якісне посвідчення. Що воно свіже? Воно не свіже, це м'ясо заморожено в серпні місяці. Блочне, по сортах. Та пси не будуть їсти. Наполегливий Іван Кирилович разом з чиновниками облдержадміністрації та власниками ядки довго сперечалися, розігнавши всіх покупців. Ви би купили зараз оце м'ясо? Я би не купив, бо в мене грошей нема стільки, щоб купити м'ясо тепер. Ви кажете, що це дорого? Дорого. І вже не на камеру лікар каже, що хоча й документи є, але м'ясо неправильно зберігається. Та й взагалі ярмарки – це неузаконена торгівля, тому важелів впливу на продавців небагато. Традиційно на таких ярмарках зустрічаємо керівника облдержадміністрації, запитуємо, що і по чому купує. Скільки грошей потратили і скільки ще плануєте потратити? Скільки взяли? Маю, подивлюся. Так, 400. Ну, думаю, десь під 450 гривень. Плануєте потратити сьогодні? І що будете купувати? Буду купив вже мід для посла Ірану, сало собі, а яблука, ну, вам.
За яблука на ярмарку просили по 5 та 8 гривень. Трохи дешевше, ніж в супермаркеті, коштувала олія та крупи. Не знизили ціну на цукор та муку, кажуть тернополяни. Але чи зі знижкою, чи без, всі розмови на ярмарку зводяться до того, що нинішніх зарплат і пенсій не вистачає навіть на харчування. Де що ж таке саме, що має, що воно родині, 50, то по 5 гривень мука і тут по 5 гривень мука. Щоб нам дали трошки ціни дешевші. Що, кубаса по 100 гривень, по 90, по 75, а пенсії ні одної копійки. Будуть додавали пенсію чи ні, дівчата? Я думаю, що ціни більш-менш. Можна було б і на гривню ще менше, але дякувати Богу, що і так є на ринку. І люди задоволені купляють. По-різному тернополяни відгукуються про ціни та якість продукції на ярмарку. Але для тих, хто вподобав такі закупи, вже за кілька тижнів, 24 жовтня, організують наступний ярмарок, де можна буде придбати дешевший цукор та гречку.